8 за київським часом у студії «Інтера» з новинами Анна Панова. Доброго ранку. Фінансування місцевих виборів збільшено. Президент підписав зміни до бюджету, які передбачають додатково 8,5 мільйонів гривень. У Центрвиборчкомі вирішили, попередньої суми 37 мільйонів недостатньо. Тепер Віктор Янукович сподівається, що голосування пройде на найвищому рівні. Про це він заявив у Донецьку, де відкрив третій міжнародний інвестиційний саміт. Я поставив такі задачі перед органами местного самоуправления, перед кабинетом министров, чтобы на ходе подготовки к выборам, во время избирательного процесса законы Украины соблюдались. Это мои первые выборы как президента Украины, и нет более заинтересованного лица в Украине, чем я, чтобы эти выборы прошли демократично и честно. Підготовка до виборів йде повним ходом. Сьогодні міські та районні виборчкоми мають завершити формування виборчих дільниць. Нагадаю, від учора і до 6 жовтня кандидати в депутати нестимуть у ТВК документи на реєстрацію. І вже зареєстровані претенденти зможуть розпочинати агітацію. Сполучені Штати борються з дешевими китайськими товарами. Нижня палата Конгресу схвалила законопроект, який дозволяє впроваджувати додаткове мито на деякі китайські вироби. Американські експерти вважають, Китай навмисно суттєво занижує курс своєї валюти, щоб здешевити китайські товари і зробити їх більш конкурентоспроможними. Новий законопроект ще має схвалити американський Сенат. Китай уже звинуватив США в порушенні правил Світової організації торгівлі. Американці працюють довше і більше, отримують за це менше. Звісно, вони засмучені. Цей закон – можливість змінити ситуацію, можливість робити реінвестиції в Сполучені Штати в американські товари. Тоді люди знову матимуть пристойну роботу і гідну оплату. Італійський прем'єр Сільвіо Берлусконі залишатиметься при владі до кінця каденції, до 2013 року. Напередодні він заручився підтримкою парламентарів. Питання про вотум довіри своєму кабінету поставив сам Берлусконі. Він планує втілити у життя пакет реформ і хоче з'ясувати, наскільки голосів може розраховувати. План Берлусконі передбачає зниження податків, боротьбу з організованою злочинністю та судову реформу. Більшість депутатів проголосували за прем'єра, навіть попри те, що його табір залишила частину на соратників. На підтримку уряду проголосували 344 депутати. Два роки тому було 335. Це дуже суттєва підтримка. Берлусконі виграв голосування, проте водночас почав втрачати довіру. Його відставка – питання кількох місяців. У світі з'являються повільні міста. Такий рух був заснований в Італії. Нині він об'єднує вже понад 100 населених пунктів по всій планеті. Італійські очільники вирішили вберегти малі містечка від глобалізації і довести, що міста створені для людей, а не навпаки. Про один з таких населених пунктів, де головний учасник дорожнього руху – пішохід, а не автомобіль, розкаже Костянтин Коробов. 30 кілометрів від квапливого Мілана. Тільки встигаєш розігнатися, а равлик на табличці на в'їзді в Аб'ятеграсу нагадує скинути швидкість. Місцева адміністрація долучилася до руху повільних міст. Автомобілі тут почуваються гостями, на вулицях панують перехожі і велосипеди. Навіть на колись жвавій дорозі, що раніше з'єднувала це містечко з Міланом. Ні-ні-ні, я б ніколи не переїхав до Мілана. Не те, щоб мені не подобалося це місто, але я полюбляю тишу та спокій. Мені подобається тут, наче у раю. Рух повільних міст існує з 99-го року. Це молодший брат повільного харчування. Його засновник Карло Петріні спочатку вмовляв світ відмовитися від фастфудів та спокійно пообідати. Тепер закликає й пожити без постійного поспіху. Це дозволяє нам робити менше помилок, бо за шаленого темпу люди подекуди припиняють думати. Однодумців у Петріні по всьому світу. До руху приєдналися вже понад 100 міст – від рідної Італії до Нової Зеландії та Японії. Очільники Аб'ятеграсу, як і інші, підписали хартію повільних міст. Там з півсотні пунктів, виконання яких має зберегти історичне обличчя міста і захищати його від глобалізації. Утім, життя в Аб'ятеграссо вповільнилося та не завмерло. В сирній фабриці, де виготовляють знаменитий густруватий горгонзола, традиційні рецепти вживаються із сучасним обладнанням. Хоча левова частка виробництва – це ручна праця. Жити повільно не означає зупинятися в економічному розвитку. Замість того, щоб намагатися створити великий індустріальний центр, ви привертаєте увагу малого бізнесу.
приваблює п'ятиграсу і нових мешканців. За останні 4 роки населення містечка зросло майже на 5 тисяч. Якщо так піде і далі, п'ятиграсу колись втратить титул повільного міста. До руху долучаються населені пункти, де живе не більше 50 тисяч людей. Костянтин Коробов, новини, телеканал Інтер. Американські вчені спростували думку, що мавпи не впізнають себе у дзеркалі. Раніше вважали, що на це здатні лише людина і шимпанзе. А мавпи, мовляв, сприймають відображення в дзеркалі як одного зі своїх. Однак досліди вчених із Вісконсіна довели протилежне. На цих кадрах видно, як макака роздивляється себе, особливо ззаду. Без дзеркала цих частин тіла не побачиш. Упізнають себе також орангутанги, дельфіни та деякі слони. Українці тепер зможуть купувати залізничні квитки в туристичних агентствах. Турфірми отримали повний доступ до інформації про розклад потягів та наявність місць. Відтепер у турагентстві можна отримати повний комплекс послуг, купити квиток на літак або поїзд та забронювати готель. Плюси і мінуси нововведення вивчала Ольга Чепель. Торгівля залізничними квитками у туристичних агентствах – послуга поки незвична. Не лише для клієнтів, але й для самих працівників. Продаж не потребує особливих навичок. Уся інформація в комп'ютері. Головна різниця між вокзалом та турагентством – ціна. Наприклад, на купійному білеті переплачувати 20 гривень не особо хто хоче. Тому що на бульварі Шевченка, ну, то есть в центральних касах або на вокзалі білет стоїть без націнки, яка навіть тут є 11 гривень, а тут ще й 20 переплатили, а то й буває і 30. Окрім інтернет-ціни, яку встановлює «Укрзалізниця», турагентство може додавати до вартості ще й свій сервісний збір. Продавати проїзні документи зможуть не усі оператори, а лише ті, що співпрацюють з глобальною системою бронювання. В Україні їх близько тисячі. Во всьому світі, особливо в Європі, продажі железнодорожних перевозок входять в стратегічну тріаду їх продаж. Авіаційні перевозки, гостинічні услуги, железнодорожні перевозки. До недавнего времени из этой триады в Украине железнодорожные перевозки полностью выпадали. Таким образом, туристическое агентство не могло оказать своим клиентам, будь то частные путешественники, корпоративные, комплексные услуги. При замовленні квитка у турагентстві на руки покупець отримує лише штрих-код. За самим документом все одно доведеться йти до залізничної каси. Бланк замовлення, отриманий у турагентстві, клієнт має обміняти на справжній квиток. Слід назвати номер замовлення та подати свій паспорт. Власники таких документів у залізничних касах обслуговуються позачергово. Інше питання, як на це відреагують пасажири, котрі стоять у чергах. В «Укрзалізниці» взагалі хочуть відмовитися від паперових квитків і запровадити електронні. Пасажир сам зможе роздрукувати проїзний квиток, на документі буде штрих-код, який треба показати провіднику. І з цим посадочним документом пасажир далі звертається прямо до провідника у поїзд. У провідника є щитуючий пристрій. За допомогою цього щитуючого пристрою здійснюється перевірка даних про поїздку. Електронні квитки в «Укрзалізниці» почнуть запроваджувати з жовтня. Допоки забронювати чи придбати документ можна в турагентствах, інтернеті чи відділеннях «Укрпошти», але отримати на руки лише у залізничних касах. Ольга Чепіль, Ігор Антонюк, Геннадій Янікієнко. Новини, телеканал Інтер. Наостанок про погоду. До України прийшов активний циклон із Балкан, тож по всій країні буде мокро, холодно та вітряно. Дощитиме на західних територіях. У день не більше 13 із плюсом. У Карпатах холодно, до плюс 6. Хмари замість сонця у центрі та на півночі. Опади, місцями сильні. Навіть 15 градусів не покажуть термометри. Трохи теплішу погоду обіцяють жителям східних територій. Утім, їх теж не оминуть дощі, місцями рясні. Промокнуть і південні області. У Криму сильні опади. Повітря прогріється у середньому до плюс 17. Столицю бере в полон осінній холод та дощ. За вікном лише 11-13 вище нуля. Із новинами продовжимо о 8:30. Залишайтеся з нами, адже день розпочатий з Інтером точно складеться вдало. До зустрічі!